Телеранок просто смаком не здивуєш. Подавайте гарну презентацію. 2 роки поспіль прищеплює нам почуття естетики королева фруктових візерунків Оксана Шегеда. Ви ж вже знаєте, чим вона вміє вразити на своїй телевізійній кухні. Якщо ви маєте якісь певні мінімальні знання з геометрії, то ви можете стати майстром з картинг, тому що це 2 такі основні ключові моменти. Філософи кажуть, смак – це здатність оцінити не спробувавши. Але погодьтеся, коли йдеться про смачні ідеї, то без дегустації нікуди. Дивіться, чого нас навчила майстриня з карвінгу Оксана Шегеда. І як з майстер-класу вийшла ще одна мишача історія.